Головні новорічно-різдвяні свята вже позаду, але щедрівки ще лунають. На площі Театральній вітають з народженням Ісуса Христа та бажають добробуту ужгородські колядники. Із 7 колективів є професійні, а є й аматори. Сьогодні це традиційний захід, у якому беруть участь колективи міського центру дозвілля. Крім того, до нас доєдналися учні загальноосвітнього навчального закладу номер 8. Крім того, молодь із Горянської церкви, а також церкви на Цегольні. Тобто будемо отримувати задоволення разом. Окрім колядок, на глядачів чекає і театральна вистава. Ось цар Ірод і янголи з пастухами, а ще священник та воїн в обладунках. Він – особиста охорона царя. Ці ролі з відомого біблійного сюжету, коли Ірод переслідував Ісуса Христа. Я злий, могучий цар Ірод, який править світом. Я не бажаю бачити інших царів, і тому я хочу вбити Ісуса Христа, щоб він мені не заважав правити. Я маю бути стійким, мужнім, захищати нашого Ірода. Ну, такими воїнами, які були за часів Ірода, Римської імперії. Я думаю, мій герой більш таки нейтральний, бо він не являє ніяких таких негативних, позитивних рис. В реальному житті ці герої – звичайні школярі. Тому для правдоподібності підготували спеціальні костюми. Самі ж розповідають, вертепом відтворюють давні традиції. До того ж, як каже його організатор, як справжні колядники, під час Різдва часу не гаяли і щедрували у містян. Зароблені кошти віддали на благодійність. Ми ходимо по наших прихожанах, колядуємо і пожертвуємо кошти деякі на храм. Вертеп на дійство «Христос родився» усім возвіщаєм в Ужгороді вже стало традиційним, яке проводять уже біля 10 років. Вже за кілька днів на містян і туристів чекає міжнародний фестиваль «Василя», де так само виступатимуть колядницькі гурти та вертепи.